Вітаю! В ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Півтисячі кілометрів під вітрилами. Із Дніпра по слідах українських козаків вирушила п'ята регата «Козацький шлях». Фінішує за тиждень в Одесі. У Кам'янському привітали переможців щорічної премії «Молодіжний лідер міста». Відзнаку вручали в 6 номінаціях. Театр у масках та з антисептиком. Молодіжний театр Дніпра першим вийшов з карантину і представив прем'єру за мотивами твору Гоголя. Аби подивитись спектакль, глядачі мали дотримуватися карантинних правил. Змагалися у влучності. У Дніпрі у стрільбі з лука змагалися атовці та їхні родини. Про це та інше більш детально. В Україні за кількістю хворих на COVID-19 лідирують три області. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За останню добу найбільше нових випадків коронавірусу лабораторно підтвердили у Львівській, Рівненській та Закарпатській областях. Загалом за минулу добу захворіли 646 людей, з них 28 дітей та 85 медпрацівників. Ушпиталили 164 людини. МОЗ здійснить дофінансування медичних закладів України, які в результаті другого етапу медичної реформи отримали дефіцит коштів. Уряд вже ухвалив рішення. Воно набере чинності з липня. Зараз в Україні 332 медичні заклади, що опинилися на межі закриття через брак коштів. В деяких з них дефіцит коштів понад 50%. В нас запроваджується так званий пакет антикризових дій, по якому фінансувати медичні заклади, які отримали менше фінансування, ніж в минулому році з державного бюджету, ми будемо дофінансовувати до рівня минулого року. Ця постанова вже вступила в дію. Це фінансування, починаючи з 1 липня і до кінця 2020 року. Прив'язали кульки і відпустили в небо. Волонтери, переселенці та військовослужбовці запустили 15-метровий український прапор в бік окупованого Донецька. Зробили це з нагоди Дня Конституції України, неподалік лінії розмежування. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Вже за кілька годин у соцмережах жителів окупованого Донецька з'явилися фото та відео з українським прапором, що пролітав над містом. Це є демонстрацією державного прапору, щоб вони розуміли, що Донець – це Україна. Поки донечани фільмували синьо-жовтий привіт з вільної України, у Кам'янському вітали переможців щорічної премії «Молодіжний лідер міста». Цьогоріч на перемогу претендували 26 кандидатів. У журі кажуть, обирати найкращих було нелегко. Номінантів обговорювали кілька годин і врешті визначилися. За що присуджують премію та який приз отримують переможці, знає наша Кристина Малікова. Ольга Губарєва – шахістка. Захоплюється грою понад 15 років і досягла в ній високих результатів. Дівчина – майстер спорту міжнародного класу і одна з провідних спортсменок України. Тому семи претендентів журі щорічної премії «Молодіжний лідер Кам'янського» саме їй присудило перемогу в номінації «Спортивні досягнення». 2019 спортивний год, то есть это самый такой звездный год, где я набрала на чемпионате Украины, чемпионате Европы, мира, то есть самые высшие награды. И как бы было мне очень приятно и очень рада этой награде. Несподіванкою стала відзнака і для Юрія Боярченка. Він переможе цю номінацію «Особиста мужність». Чоловік розповідає, з дитинства мріяв допомагати людям. Тому обрав професію рятувальника і вже 16 років береже кам'янчан від вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій. Каже, ця нагорода в подальшому буде надихати. Постійно вдосконалювати свої практичні навички у службовій діяльності. Вручили також нагороди переможцям ще в чотирьох номінаціях – творчі, виробничі та наукові досягнення і внесок у розвиток молодіжного руху. Загалом у 2020-му на щорічну премію «Молодіжний лідер Кам'янського» претендували 26 молодих кам'янчан віком від 15 до 34 років. І обрати найдостойніших було нелегко, кажуть в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Молодіж – це двигатель. У нас дуже багато креативних, активних молодих людей, які заряджають нас своєю енергією, приходять зі своїми ініціативами. І ми підхватимо і даємо їм це розвиття. Премія
молодіжний лідер Кам'янського присуджується молоді за особисті досягнення в суспільно-економічному, культурному розвитку міста та зміцнення його авторитету на регіональному, всеукраїнському, міжнародному рівнях. Цьогоріч відзнаку вручили вже вп'яте. Церемонію нагородження провели в рамках заходів до Дня молоді. Переможці отримали дипломи та годинники, а лауреати – грамоти від міського голови і управління молоді та спорту міськради. Я желаю вам всього самого лучшого, щоб все, що ви задумали, обов'язково у вас вийшло, щоб ви достигали, щоб ви любили наш город, щоб ми вместе з вами розвивали наш город. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Пів тисячі сходів за кілька хвилин. У Дніпрі пройшли навчання рятувальників Дніпропетровщини зі швидкісного підйому. Надзвичайники бігли сходами на 26-й поверх, тренувалися в одному із житлових комплексів Дніпра. Свої сили перевіряли майже 7 десятків вогнеборців із Дніпровської, Криворізької, Кам'янської, Західно-Донбаської та Нікопольської оперативних зон. Вперше в Україні провели такі змагання по підйому на 26-й поверх в повній амуніції наших співробітників, діючих співробітників, які в повсякденній діяльності займаються ліквідацією надзвичайних ситуацій, пожеж, дорожньо-транспортних пригод і таке інше. Я дуже задоволений співробітниками. Пробіг за 3.06 на 26-й поверх. Це дуже важливо, тому що це наша повсякденна робота. У нас в місті Дніпрі багато поверхових будинків. Чим швидше ми доберемося до постраждалого, тим більше шансів на порятунок. Терористів знайшли і знешкодили. Не реальних, а вигаданих. У Дніпрі пройшли антитерористичні навчання. В умовах максимально наближених до реальних взяли участь підрозділи СБУ, Державної кримінально-виконавчої служби, Нацполіції, ДСНС, Нацгвардії та представники місцевих органів влади. В такий спосіб підвищували рівень взаємодії під час антитерористичної операції на режимному об'єкті. За легендою, умовна група терористів проникла на територію тюрми і організувала масові заворушення для визволення засуджених бойовиків. Після невдалої спроби потрапити всередину приміщення, терористи захопили заручників та забарикадувалися в адмінбудівлі. Після безрезультатних переговорів керівництво антитерористичного центру при СБУ санкціонувало задіяння штурмових груп, які нейтралізували групи терористів і спостерігачів та звільнили заручників. Координаційна група ретельно проаналізувала кожен етап навчань, відзначивши високий рівень підготовки та готовності його учасників до виконання відповідних завдань. А ось для кого стрільба – гарний спосіб відпочинку, так це для атовців та їхніх родин. У Дніпрі вони вправлялися у стрільбі з лука. На турнір приїхали понад 30 учасників з різних районів Дніпропетровщини. Хто з них був найбільш спритним і влучним – далі у сюжеті. Антон Будяк – військовослужбовець і учасник змагань зі стрільби з лука для учасників АТО та членів їхніх родин. Розповідає, приїхав за новими емоціями. Він тримає лук вперше в житті, тож на перемогу не розраховує. Але переконаний, будь-які навички можуть стати в нагоді. Цікавість була спробувати. Спробувати вперше, мені сподобалось. Захоплюючі враження. Разом з Антоном участь в змаганнях бере його дружина Олена. Вона зараз у декретній відпустці, тому одразу пристала на пропозицію чоловіка поїхати постріляти та відволіктися від буденних турбот. Каже, їй до душі спонтанність та щось новеньке. Ці змагання стали для Олени, так би мовити, пробою лука. Але жінка вже вирішила запишеться в секцію і тренуватиметься. Було дуже цікаво зовсім брати до руки лука. Почувала себе дуже мужньою такою жінкою, справжньою, не тільки леді, мамашею, там ще щось. А насправді, що я зможу защитити себе, сім'ю. Залишилось тільки попасти в ціль. Серед учасників турніру і 16-річний Данило. Він приїхав з Тернівки. Говорить, в них незабаром планують відкрити спортивну секцію зі стрільби з лука. Тож вони з друзями вирішили заздалегідь спробувати свої сили в цьому спорті. Мені просто подобається стріляти, чесно.
Я с самого детства тоже любил стрелять там, с пистолетов, с луков. У нас просто в городе никогда такого не было. У меня сейчас такое ощущение, как исполнилось желание. Змагання зі стрільби з лука для атовців організували Центр допомоги учасникам АТО та Асоціація адаптивної стрільби з лука. Організатори говорять, ці турніри – можливість родинам побути разом та відпочити. А ще це та реабілітація спортом, що так потрібна захисникам. 9 кращих лучників визначили в 3 номінаціях. У нас було 3 категорії. Це чоловіки, власне, учасники АТО, ветерани. Це жінки і діти. Категорії чоловіків було 10 учасників сьогодні, категорії жінок – 12 і 13 дітей. Змагання лучників пройшли на Дніпропетровщині вже вчетверте і зібрали понад 30 учасників з різних куточків області. На осінь організатори планують спартакіаду для атовців та членів їхніх родин. Олександра Філько, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». До Одеси під вітрилами. Із Дніпра стартувала регата «Козацький шлях». 25 яхт подолають 500 кілометрів. П'яті перегони яхтсмени традиційно присвятили Дню Конституції та Дню Українського флоту. Маршрут пролягає через Запоріжжя, Нікополь, Херсон, Очаків по слідах українських козаків. Цьогоріч у мандри вирушили учасники фестивалю пісні «Народжені в АТО». Там, де зупинятимуться, даватимуть концерти «Просто неба». Регату в дальню путь проводжала і знімальна група «Відкритого». Володимир Тульчинський за штурвалом своєї бригантини не перший рік. Каже, не уявляє свого життя без вітрил та води навкруги його яхти. Чоловік – постійний учасник регати «Козацький шлях». Цьогоріч бере участь у перегонах вже вп'яте. Ми, мужчини, у нас хобі повинно бути. І ось це наше любиме заняття – парус, море. Вот. І намагаємося це соревнування наше ніколи не пропускати, вийти в море. Вот, отдохнуть и погоняться с товарищами, увидеть товарищей одесских, херсонских, николаевских, всех наших друзей, знакомых. Всіх повідати, увидіти і поганятися, посоревнуватися. Готується до старту Ірина Штойко. Каже, це сімейна справа. Любов до цього спорту їхній родині прищепив батько. Це вже другі перегони, в яких сімейна команда яхтсменів бере участь в повному складі. Поки ж капітан перевіряє яхту, жінки вантажать продукти. Фірмовою стравою будуть макарони по-флотськи. Повинен бути хороший капітан і грамотна команда. Всі остальні повинні підчинятися. Тому що капітан – це головний чоловік, він знає все. А далі ти десь чогось не знаєш, треба просто вовремя і дуже швидко все зробити. До цьогорічної регати долучилися десятки яхтсменів з кількох областей України. З Дніпра до Одеси вони пройдуть по слідах українських козаків. Організатори перегонів «Козацький шлях» кажуть, щодня вони долатимуть по 80 кілометрів. І дорога не буде легкою. Дана регата вважається одна із складних в преодоленні ріки Дніпр. На протяжении нашей регаты мы будем проходить двое шлюзов. Первый – это будет Запорожский, однокамерный шлюз. Мы опускаемся сразу же на 38 метров. И потом нас ждет еще Каховский шлюз, там 16 метров. І ми виходимо на рівень вже Чорного моря. Регату розбили на 9 окремих етапів. Кожного ранку судді даватимуть старт перегонам та визначатимуть трійку лідерів. Організатори говорять, разом з яхтсменами вирушать у подорож учасники фестивалю пісні «Народжені в АТО». Тож на зупинках під зорями лунатимуть пісні. На фініші в Одесі пройде великий концерт. На ньому ж оголосять і переможця 5-ї регати «Козацький шлях». Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Прем'єра в умовах карантину. Молодіжний театр Дніпра першим серед місцевих культурних закладів відчинив свої двері для відвідувачів. Вихід з карантину відсвяткували новою постановкою за мотивами твору Миколи Гоголя «Мертві душі». Перед спектаклем глядачам вимірювали температуру, а виставу вони переглядали у захисних масках та на відстані один від одного. Деталі в нашому наступному сюжеті. Прем'єра вистави за мотивами твору Миколи Гоголя «Мертві душі» мала пройти ще в березні, кажуть в молодіжному театрі Дніпра. Але через карантин її перенесли. Кілька місяців актори репетирували в незвичних умовах і з нетерпінням чекали, коли знову вийдуть на сцену. 3 місяці ми сиділи вдома. Ну, як вдома сиділи? Ну, в принципі, у нас були онлайн-репетиції. Тобто, да, як у всіх, наверное, там, люди как-то в онлайні там постійно сиділи. Тому ми теж займалися в онлайні, читали ролі, общались.
Вот, конечно, это все не вживую. Молодіжний театр першим розчинив свої двері для відвідувачів. Керівництво каже, хвилювалося. Адже карантин лише послабили, а не скасували, тому треба було організувати виставу, зважаючи на карантинні правила, аби убезпечити і акторів, і глядачів. Тому вхід в приміщення був виключно в масках та рукавичках, а на вході в приміщення на театралів чекав температурний скринінг та дезінфектори. Дозволили відвідувати театр із розрахунку 5 квадратних метрів на одного глядача. Раз. У нас 173 місця, на сьогоднішній день це 34 може бути глядача відвідати театр. Після кожної вистави проходило вологе прибирання. Зараз додається ще хлорування цієї води після прибирання, а також дезінфекція всіх ручок двірних. Лена – постійна відвідувачка театру. Розповідає, тільки-но побачила анонси перших вистав, одразу купила квитки. Дуже довго чекали, дуже скучали, дуже було тяжело на карантині. І не вистачало живої ігри, яку можна було подивитися. Прем'єру за мотивами твору Гоголя готували більше року і лише в січні розпочали репетиції. Головна авторська фішка від режисера – перетворення поеми «Мертві душі» на анекдот. Большой роман, большую роботу Гоголя ми інтерпретували як анекдот, щоб чоловік приходив, ну і як би смотрел скорее анекдот, а не большую эпопею. То есть большую эпопею мы рассказываем в режиме анекдота, в режиме такого быстрого молниеносного пересказа, естественно, с игровыми вещами, то есть иронизируя над тем, как текст написан, какие вещи делает автор над персонажами. Актори не приховують радості від повернення на сцену. Говорять, дуже скучили за грою та спілкуванням з глядачем. Хоча маленька кількість людей в залі їх трохи збентежила. Однак переконують, готові виступати навіть для кількох відданих театралів. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Вони працюють однаково тяжко. Одні вже в досвіда збирають пилок, а інші цілими днями поруються біля вуликів, догоджаючи смугастим жовто-чорним трударям. Результат їхньої спільної роботи – солодкий і корисний продукт на нашому столі – запашний мед. Секрети бджільницької справи розкривали наші Дар'ї Пшеничній. До пасіки ще ген-ген, а гуготіння бджіл уже чутно. Щоб завітати до бджолиної родини, треба правильно вдягнутися. Задля безпеки, каже бджоляр Юрій Пискун. Він розводить бджіл у Солонянському районі. Живе медовою справою вже понад 20 років. Починав колись із двох вуликів. Думав, прийду осінню, зачерпну меду кружкою, і хай вони носять мед. Перший блинкомом, а далі я почав спіймав першого роя. От перший рій – це дітище, яке я винянчив його, виховав, і з нього ще на слідуючий рік я зробив 3 сім'ї, і пішло-поїхало. Тепер у пана Юрія понад пів сотні вуликів. У кожному – від 20 до 80 тисяч бджіл. Загалом – понад 1,5 мільйона трудівниць. Їхній робочий день починається рано вранці і завершується, як сонце сідає. Весь цей час вони збирають пилок та несуть додому. Трудолюбивість бешена. Буває, що ще погода, дощ іде, а цвіте якийсь цвіток, вона під дощом летить. Буває, навіть коли в період, коли цвіте там, той же соняшник, що вона наскільки, що вона ночує на соняшнику. Вона не співає. Вона за день, робоча бджола до 12 більше вилітів робить. Це тільки здається, що всі бджоли однакові. Насправді ж різні, зазначає пан Юрій. Робочі бджоли працюють і прибиральницями, і поварами, і няньками, і розвідниками, і воїнами. Трутні відповідають за продовження роду, а матка стежить за порядком і народжує потомство. В сім'ї є королева, да? Є матка. Вона, в неї тільки функції відкладати яйця. Вона не може далі харчуватися, її годують робочі бджоли, вона не може. Вона сама матка може прожити без бджоли 2-3 дні.
А так вона без бджолиної сім'ї матка не живе. Так само і бджоли без матки не живуть. Щоб створити 500 грамів меду, робочій бджолі потрібно 10 мільйонів разів злітати від вулика до квітки і назад. З одного вулика можна зібрати до 9 літрів меду. Та ця солодка справа не для ледащих, говорить пан Юрій. Переконаний, бджолу тримати – не в холодку лежати. Ти не должен там зі слов там дяді Вані що ти там робити, так як він казав. Ти должен почитати, як написано в книжках. Да? Для того, щоб більш досконально займатися бджільництвом, треба вчитися кожен день. Бджоляр вже викачав перший мед – травневий. Він різнотравний і майже не пахне. Тільки після декількох місяців, коли продукт визріє, з'явиться легкий квітковий аромат. На черзі мед з липового нектару, який не менш цілющий за травневий. Щоб перевірити якість, треба зачерпнути мед ложкою. Якщо л'ється рівною, непреривною ниткою, то якісний. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це поки що всі новини. Нехай ваше життя буде таким же солодким, як і мед. Хай новий тиждень буде вдалим і продуктивним. На все добре і до зустрічі на відкритому. We'll be right back.